Доброго дня! В ефірі телевізійні новини Миколаївщини. В студії для вас сьогодні працює Євгенія Голубова і до подій, які стались на цей час. Сьогодні в Миколаєві стартував другий відкритий регіональний фестиваль театрів ляльок та студії лялькового мистецтва «Кришталева лялька». Всі хвилини на Соборній вулиці триває коронавальна хода, і там зараз працює наша Світлана Кльосова. Тож повний матеріал вже на наступний випуск ви побачите о 19:00. І сьогодні офіційний старт фестивалю почався. Перша вистава, яка його відкривала, став «Маленький принц» колектива з Маріуполя. Біля театру в очікуванні зібрались маленькі глядачі. Привітати їх вийшли казкові персонажі. Перший фестивальний день розпочинає театр з Маріуполя з виставою «Маленький принц» Антуана де Санта-Екзюпері. Ну что ты здесь делаешь, малыш? Пожалуйста, нарисуй барашка. Но я не умею рисовать. Все равно, нарисуй барашка. У Маріупольському театрі «Ляльок» виставу «Маленький принц» поставили у 2010 році. Судьба у нашого Доля у нашої вистави «Маленький принц» дуже така важка, скажімо так, тому що він навіть побував у вогні, коли горів театр, але ми його відновили, бо він наш найулюбленіший, ми його дуже любимо. Маріупольський театр «Ляльок» та театральна школа, яка працює при ньому, не припинили свою роботу, коли почалась війна на сході України. Ми в дуже такому великому напруженні. Треба сказати, що не один день з моменту початку війни. Ми в дуже такому великому напруженні. Треба сказати, що не один день з моменту початку війни. Ось уже 4 роки поспіль ми чуємо ці постріли, цю канонаду. Кожен день починаємо зведення. Кожен день когось ховаємо. Це, звичайно ж, позначається на наш емоційний стан. І природньо буває так, що не до веселощів. Участь у виставі бере 16-річний актор театру Микита Марченко. Займатися в театральній студії почав в 11 років. Каже, так захотіла бабуся. В майбутньому хлопець мріє стати актором драми. Там були знайомі бабусі. Там були знайомі бабусі. Вона дуже хотіла, щоб її онук теж став актором. Мене довго вмовляли. Я не хотів, я дуже боявся. І потім прийшов, і просто мені захотілося там залишитися. Це було настільки тепло, настільки гостинно. І настільки мені сподобалось заняття акторської майстерності, хореографії. Та я просто закохався в студію і залишився там. Примушує задуматись над нашим життям, подумати, якими ми буваємо, якими ми будемо, що з нами може трапитись, якщо ми зробимо хибний крок. Дуже емоційний спектакль. Актори дуже нервують перед цим спектаклем, тому що потрібно показати всі емоції, потрібно видати той заряд енергії глядачеві, якого вони потребують. Моя віна, що ти цього не знав? Та й ти не важна. У другому регіональному фестивалі «Кришталева лялька» участь братимуть театри з 5 областей України. Це завжди радість, це завжди посмішки, це завжди зустріч друзів, тому що лялькове братство, воно особливе. Це своя країна. Ми дуже дружимо, ми не звертаємо уваги. Нема на кордони, не на політику. У нас своя країна – лялькова. Організатори фестивалю кажуть, з кожним роком мапа театрів «Ляльок» заповнюється, а до 30-річчя незалежності України планують заповнити її повністю та перейти до карти світу. Валентина Гурова, Андрій Заворотній, телевізійні новини Миколаївщини. І зараз ми спробуємо зв'язатися із нашою журналісткою Світланою. Тож, Світлано, вітаю, що у вас зараз відбувається? Ми не вимагаємо, що починається збирати.
лялькарі з Маріуполя, Рівного, Миколаєва. За декілька хвилин вони рушать святову ходою до дня захисту дітей і Укрзалого спеку. Поруч зі мною знаходиться Андрій. Я представляю сьогодні місто Маріуполь. Мене звати Андрій, я представляю сьогодні героя Водяного. Зараз ми будемо йти парадною ходою до Каштанового скверу, там буде відбуватися концерт. Дякую, Світлано. Тож, більше інформації вже у наступному випуску новин. І ми продовжуємо. В зоопарку День захисту дітей відзначили із поліцейськими спеціального призначення та виботехніками. Паралельно з концертною програмою, підготовленою також правоохоронцями, дітям продемонстрували спецтехніку та різноманітні типи зброї. Захід такого формату в Миколаївському зоопарку відбувається вперше. Перерахувати кількість присутніх неможливо, адже вхід дітям до 14 років вільний. Сьогодні в Миколаївському зоопарку дуже цікава програма. Це ансамбль «Южний патруль». Потім буде дуже цікаво багато загадок, вікторин. За кожну правильну відповідь діти будуть отримувати подарунки. Почекайте, почекайте, ви мене зараз з'їсте, почекайте. Всі учасники конкурсів та вікторин отримали від правоохоронців подарунки. Дарують там, ну, такі от незначні, але я вважаю, що важливі подарунки – це книжечки з інформацією про те, як не стати жертвою злочину, як захистити свої права, куди потрібно звернутися у разі їх порушень. За сценою розташували столи з макетами вибухонебезпечних предметів. Краще нехай вони потримають в руках тут, ніж будуть цього торкатися вони на вулиці, коли знайдуть ці вибухонебезпечні предмети. Тобто розповідаємо, показуємо прилади на макетах, і діти вже знають, що треба робити, що не треба робити, коли вони їх знаходять. Поряд стенд зі спецобладнанням. Кожен міг приміряти бронежилет, повправлятися з гумовим кийком або потримати в руках зброю. Відчуваю дуже комфортно, як... Вирішила надіти, тому що мені подобається наша сучасна поліція. І я хочу стати поліцейським в майбутньому. Мені сподобалась базука та граната. Я кийок бачив та бронежилет, і автомати. Не залишився без уваги сам зоопарк. Мені сподобалися рисі, сірокати. Була виставка зброї спецназа. Ще мені сподобалися гіпопотами. Мені дуже подобається місто Миколаїв. Завершили концертну програму танцями та оглядом зоопарку. Олександр Гордієнко, Артем Белібов, телевізійні новини Миколаївщини. Більше інформації вже у наступному випуску новин о 19:00, тож не пропустіть.